Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Хто в країні найстильніший? Відповідь ми отримали завдяки церемонії Elle Style Award 2021. Премія, яку щороку отримують кращі з кращих вітчизняних зірок у низці шоу-бізнесових категорій. На кого промені слави впали цього разу? Звісно, знає наш король вечірок. Але просто назвати імена переможців – це ще півсправи. Адже у залі традиційно було цікавіше, ніж на сцені. Чому співачка Джамала вирішила змінити місце проживання? І на яке? Чому Маша Єфросиніна наважилася на рекламу спідньої білизни? І на роман з яким відомим чоловіком згодна Даша Астафєва? Порція зіркових таємниць – далі в ЖВЛ. Найстильніші та найуспішніші українці отримали міжнародну премію Elle Style Awards 2021, яку ще називають Оскаром у світі моди. Звісно, цю гучну премію король вечірок прогавити не міг. Яку відзнаку одержала Маша Єфросініна? Та на який відвертий крок телезірка не наважувалась тривалий час? Я рік думала. Рік. До кого Джамала прирівнювала старшого сина? Та що насправді відбувається між Дашою Астафєвою та Олексієм Дурнєвим? Кажуть, що ви пара. Ми пара. Найгарячіші зізнання знаменитостей у нашій гламурній рубриці. Зірки багато працюють, а шанувальники оцінюють їхні старання. Саме шляхом онлайн-голосування читачі модного журналу обирали найяскравіших представників творчої індустрії. Нагороду Fashion Plus на Elle Style Awards отримала дизайнерка Лілія Літковська. У номінації «Україна світу» найкращою стала кліпмейкерка Таню Муїньо, яка не лише знімає відео українським виконавцям, а й встигла попрацювати з Кеті Перрі, Карді Бі та іншими світовими селебрітіс. Музичним проєктом року став гурт «Творчі». Вони ж були хедлайнерами вечора. Нагороду творчим вручала співачка Джамала. Для переможниці Євробачення 21-й рік видався теж дуже продуктивним у всіх сферах. Окрім того, що ти гастролюєш, пишеш пісні, виховуєш дітей, ви наразі з чоловіком ще й будинок вирішили будувати. На якому етапі зараз цей процес? Ще довго. Тому що тільки фундамент, зараз зима, треба перечекати цей період. Але дуже потрібен будинок, тому що дуже нам вже затісно. Затісно й тому, що двоє синів Джамали дуже люблять потанцювати та поспівати. І роблять це під українські хіти. І старший син виявився фанатом Альони Альону. Він з першого дня якраз вийшли перший альбом «Пушка» у Альони. І він постійно я залишаю свій дім. Я навіть трохи ревнувала, тому що в мене в той момент вийшла «Крила». І він любив більше, я залишаю свій дім, ніж «Крила». Я кажу, камон! А молодшенькому яка музика подобається? Молодшому подобається пісня «Вірю в тебе». Насправді я її написала, коли він був зі мною тут ще. І ви знаєте, дуже дивно, але він це відчуває, чи що. Але він якось інакше на неї реагує. Він навіть змінюється в обличчі. Одна за одною. Не з порожніми руками з Elle Style Awards пішла теж двічі матуся Маша Єфросініна. Вона взяла нагороду YouTube проект року за шоу «Взрослі дівчатки», яке робить разом із подругою Олею Поляковою. Телеведуча каже, рада, що погодилася на ідею королеви ночі. І зізналася, що у 21-му році стала набагато сміливішою. Треба робити тут і зараз. Вдається, не вдається, бери і роби. І досить запарюватись, хто що про тебе скаже. Вони ж не запарюються, що я скажу про них.
Тож я взяла і роблю себе те, що я хочу. Саме з такими думками Маша погодилася на ще один відвертий експеримент. Щоправда, не відразу. У 21-му році ви стали обличчям спідньої білизни. Я рік думала. Рік. Я не наважувалася, правда. Я подивилася на себе в дзеркало. Сказала, якщо не зараз, то коли? Я стільки років собі цього не дозволяла. Невідомо, як мій організм, моє тіло поводитимуться в найближчі 10 років. Якщо зараз я собі так подобаюся, я це зроблю. Натомість для ще однієї гості вечірки Даші Астафєвої пікантні фотосесії справа звична. У 21-му зірка плейбою традиційно залюбки викладала оголені світлини в мережу. А от музичну кар'єру свідомо поставила на паузу. Хотіла перепочити. Крім цього, після 5 років стосунків Даша розійшлася зі своїм цивільним чоловіком Артемом Кімом. Як воно починати якусь нову сторінку? Гарно. Я, звісно, це неочікувано було, але ж не так погано, як я вважала, як я цього боялася і відкладала це все. Але ж я дуже рада, що ми обидва щасливі. Для мене найголовніше те, що люди знаходять в собі сили зробити все дуже тендітно та з повагою один до одного. Даша переїхала з будинку, де жила разом з Артемом, до своєї столичної квартири. І з собою співачка забрала 2 собачок. Мої собачки зі мною. Іноді вони бачаться з татком, вони дуже радіють. Але ж їм дуже гарно в місті. Зараз ми живемо разом, спимо разом, їмо разом. Дуже багато гуляємо, у нас вже свої традиції. В мене повноцінна сім'я. Як? А мамуся для собачок, для своїх. Не так, а як по-іншому? З притулку Астафєва взяла й цуцика для своїх батьків. Виявляється, на це є особисті причини. Мабуть, мої батьки вже дуже хочуть внуків, і я дуже рада, що з'явилася ця собачка, і вони можуть це все перекласти на того, хто дійсно цього потребує. Тому що іноді мої нерви не витримують питань зайвих та... Батьків? Так. Я вже не кажу про чужих людей. Справді, чого люди тільки не говорять про холостячку Дашу? Що ж із цього правда? Подейкують, що насправді в тебе вже є новий роман. Що це подейкують? І люди тобі приписують в соцмережах, особливо в Інстаграмі, стосунки з Олексієм Дурнєвим. Кажуть, що ви пара. Ми пара. Ми два дуралія. Так, дуже багато про це балакають. Та хай балакають, вже хоч так, хоч від мене відстануть. У мене так найкращий варіант. Я думаю, для Олексія це не дуже гарно, бо залицяльниць з нього дуже багато, а мені цей варіант підходить, аби мене не займало. Серед гостей премії ми помітили колишню дружину Андре Тана Аліну Харченко, а також співачок Ліду Лі та Джері Гейл. Музикою захоплюється й онука Софії Ротеру Соня Євдокименко. Красуня традиційно прилетіла з Америки до України на зимові канікули. І поки є змога, в рідних краях світських заходів не пропускає. Ми бачилися рівно рік тому, ви навчалися. Я так розумію, навчання продовжується, можливо, паралельно ще й робота з'явилася. Так, да, я зараз на 3-му курсі, це історія іскусства, плюс я взяла курси в піар. Поки що я сфокусована на учобі. І на особистому житті теж. Бо саме в Америці дівчина познайомилася зі своїм нинішнім бойфрендом. Наразі час від часу якісь світлини з коханою людиною ви виставляєте. Коли я готова, коли я чувствую, що це... Ну, как-то органично, в моменте, и да, я выставляю. Опять же, по настроению, нет такого, что я прям скрываю что-то. Я думаю, что тут скрытного нет ничего, и близкие, безусловно, все знают. Онука Ротару зустрічається з бізнесменом-мільйонером Денисом Ждановим. І свого обранця Соня вже давно познайомила з родиною. В Америці ви разом проживаєте? Он дуже много времени проводит в Америке, вот, поэтому... Разом проживаєте? Да. Ось такою була вечірка цього разу. Всі деталі про зірок дізналися. Переможців привітали. Де ж ми опинимося далі? Стежте, аби не прогавити.